На Прикарпатті працевлаштували 6 демобілізованих учасників АТО. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості. Каже, надати роботу більшій кількості чоловіків за достойну плату змоги нема, а платити 1500 гривень людям, котрі рік воювали цинічно. Тому місцеві посадовці підготували пропозиції до Києва, щоб відкрити державну програму дотації на створення робочих місць із гідною зарплатою. Наразі ж пропонують бійцям ще один варіант – одноразову допомогу для відкриття бізнесу. Там майже 50 тисяч гривень. От, і як правило, коли ми бачимо, що люди готові і хочуть, могли би займатися цією підприємницькою діяльністю, ми їм проводимо навчання таких основ підприємництва, і ми, вже враховуючи їхні ці заробітки, ми їм зараз даємо, ми вже маємо 3, що вже взяли, от зараз ще 5 вже в такому стадії підготовки до цього, от, ми їм даємо цю допомогу. На засіданні координаційного комітету представники декількох районів та міст відзвітували, як здійснюється допомога пораненим бійцям і родинам загиблих. Зокрема, лише в обласному центрі до органів соцзахисту звернулося майже 500 учасників АТО. У нас з початку року звернулося понад 200 учасників АТО та членів їх сімей, з них 26 поранених, це вже в 2015 році. Всього до нас звернулося 463 учасника АТО і членів їх сімей. І всього від початку проведення АТО у нас виділено кошти на матеріальну допомогу в сумі 677 тисяч 650 гривень. Є розроблений проєкт заходів щодо психологічної, медичної, соціальної реабілітації. Я думаю, що там не тільки матеріальна допомога буде йти на ліки лікування, але ще крім того будемо працювати, щоб розширювати спектр наших послуг. Що стосується області, то є випадки, коли учасники перебувають у дуже скрутних умовах. Зокрема, у Перегінську самотній боєць Айдару потребує всесторонньої допомоги. Як повідомили у координаційному комітеті, чоловік навіть не має власного постійного житла.